Погана вода. П'ють тільки покупну. Багато солей, хлору і важких металів, але в принципі я її п'ю. Дітям я не даю, купую бутильовану. Яка є, таку п'ю. Можливо, хлор додають, та воно інколи більше додають, чим потрібно. Покращення немає. Але для полива. Не п'ють. Неякісна, це така вода, що взагалі. Я не знав, за що ще й платимо такі гроші. 20 гривень за кубу води. Замало, чересчур жирно. Скарги мукачівців адресуємо безпосередньо ММКП «Мукачівводоканал», який забезпечує послуги водопостачання та водовідведення. Ось це один із 9 водозаборів «Мукачівводоканалу» Кольчинський, який постачає питну воду на 2 мікрорайони Мукачева – Монастир та Росвигово. Тут 21 скважина закритого типу, глибиною 80 метрів та потужністю 10 тисяч кубів на добу. Якість води контролюємо, як ми, машиністи, так контролюємо, і наша лабораторія. Записуємо в журнал, і після того, ну як вам сказати, після контролю запускаємо на гору. А ось тут вода хлорується. З огляду на нещодавню проблему з постачанням хлору, вирішили прояснити ситуацію з перших вуст. Договор з організацією, яка нам постачає хлор, передбачає до вересня місяця постачання хлору. Ми звернулися до нашого поставщика, і вони нас запевнили, що наш хлор проплочений, є в них в наявності на складах, вони готові піднести та уточнили потребу до кінця року. Тобто проблеми з хлором не буде, завод відновив роботу в Дніпропетровську. Для інформації, ціна хлору зросла майже удвічі, але тариф на воду до кінця року піднімати не будуть, запевнив очільник Мукачівводоканалу. Нагадаємо, віднедавна ціна на воду в Мукачеві зросла у 2 рази. Так само Ігор Федорняк стверджує, що якість питної води тримають під контролем. На свердловинах і на водозаборах вода якісна. Проблема відбувається вже по розподільчим мережам, десь по будинкам, будинки старі, колись то їх промивали, тепер, на жаль, ЖЕКи відсутні і не всі організації можуть то зробити. Постійно йде робота по заміні старих мереж. І при перепідключенні нової мережі до строю бувають варіанти, що десь відколюється частина бруду, який поступає до людей. Тобто ми відмовилися від практики жгутувати там чопиками дерев'яними бити. Тобто як є проблема, стараємось міняти відрізками. Тобто відповідальність за якість води, яку мукачівці отримують у своїх домівках з крану, Мукачівводоканал не несе. Проте відкритими питаннями наразі залишаються борги водоканалу, модернізація обладнання та мереж та фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди. До прикладу, це очисні споруди Мукачівводоканалу, які знаходяться на дорозі, як їхати до села Нове Давидково з Мукачева. А це водозабір Ключарський на околиці села Павшино. Проте ці два об'єкти знаходяться на території земель, які відносяться до Ключарківської сільської ради. А Мукачівводоканал має право на постійне користування. В тому році там десь може приблизно 10 тисяч попало в бюджет сільської ради. Ну мізер, розумієте? Вони колись просили нас надати їм такі канікули податкові, щоб ви не оподатковували нас, тому що така скрутна в нас ситуація, водоканал дуже боргує, люди боргують водоканалу, та дайте нам викарабкатися. Ну ми дали їм спробу викарабкатися, але я бачу, це не добра річ, не треба було погоджуватися на такі міри. По сьогоднішній час у нас поступлень від Мукачево водоканалу жодних. В Ключарках там невеличкий борг, у Павшині невеличкий борг, але ми зверталися, я неодноразово звертався, чи Надієву ви забули згадати, так само там у нас є борг більше мільйона. Ми зверталися то, що нам виставили максимальний відсоток. Варто додати, що жителі села Ключарки послугами Мукачівводоканалу не користуються. У кожного у дворі свій колодязь. Проте користі від об'єктів тамтешні не мають, хоча кошти знайшли б куди направити для потреб села. А це водозахисна дамба водозабору Кольчино. Це теж один із об'єктів Мукачівводоканалу, який знаходиться на землях Кольчинської селищної ради і який під час паводків створює багато проблем. 2 лютого минулого року, коли був льодохід, прийшлося дамбу зривати. Цього року знову прийшлося приміняти деяку техніку, щоб лід спустити по цій річці. Але ми зараз маємо серпень, ніхто палець об палець не вдарив.
Селищний голова каже, звернулись до Інституту водних проблем Академії аграрних наук, які згідні приїхати і дати рекомендації та перевірити проектно-кошторисну документацію на будівництво дамби. Але ціна даного питання орієнтовна від 75 до 85 тисяч. Воду треба Мукачеву, податки не платять, а нам треба зробити, забракувати проєктно-кошторисну документацію на будівництво даної дамби. Інтересне питання. То велика проблема, яку треба рішити, і рішити має Мукачеву. А не ми повинні просити, щоб нам забракували дану документацію їхню, щоб вони то все переробили. Да, я нічого проти не маю, я розумію, Мукачево повинно полишати воду, все-таки під 100 тисяч населення, много дітей. Але перше, треба розчитуватися, податок за землю. Друге, доведіть дану дамбу і водозабір даний до розуму. 16,1 гектарів – загальна площа земель Кольчинської селищної ради, якими користується Мукачів водоканал. На сьогоднішній день заборгованість Мукачів водоканалу перед селищною радою податок на землю складає 995 тисяч 128 гривень. Плата місячна складає 30 тисяч 313 гривень, тобто за 32 з лишнім місяці неоплачений податок за землю. Вже півтора року не поступило нам ні копійки. Ми боргуємо податкові, це от якраз ці податки за землю, яку водоканал не платить Кольчинській сільській раді. Але з Миколою Васильовичем, головою сільської ради, є домовленість про зустріч, то що їхні п'ятиповерхові будинки, які скидають каналізацію, плюс завод Кірова, то остатки, що від нього залишить, вони всі скидають в нашу мережу стоки. То, що частину Кольчин, там дуже маленька частина має нашу воду, в основному в них їхнє свердловина. Тобто в нас є якісь зараз такі переговори, ми ведемо розрахунки з ними. Тобто ці кошти могли б піти на розвиток громади селища, а натомість лише проблеми. Хоча проблем вистачає і у Мукачі водоканалу. Перш за все, це застаріле обладнання, зношені мережі, втрати води та борги, які накопичувались 25 років. Така заборгованість, яка виникла на сьогоднішній день, згідно статті 141 Земельного кодексу України, пункт Д, є підставою для відчуження даної землі, тобто Мукачево може опинитися без води. 90% води Мукачево одержує з трьох кольчинських водозаборів. Я розумію, що в них теж є заборгованості, напевно, і по зарплаті, і так далі. Але для того є міська рада, яка має чи дотувати. То є колективне підприємство, створене Мукачівською міською радою. Вони повинні приймати всі міри для того, щоб забезпечити водою населення Мукачева.